Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві вперше в Україні відбулося засідання конкурсної комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства. Першим таким об'єктом стала стивідорна компанія «Ольвія», що була створена на базі колишнього спецпорту «Октябрьськ». В конкурсній комісії з проведення концесійного конкурсу щодо надання у концесію майна державного підприємства «Стивідорна компанія «Ольвія» та майна державного підприємства «Адміністрація морських портів України», представники Міністерства інфраструктури, фінансів та економіки, профспілок працівників морської галузі, обласної та міської влади. Ми хочемо вийти на конкурс, як сказав міністр, в травні, щоб це були перші конкурси, оскільки розроблені дуже деталізовані ТЕО європейськими банками. Є заявки світових компаній, є заявки великих українських компаній. Тому ми хочемо зробити ці умови максимально прозорі. Як правильно казав голова області, область і місто має отримати конкретні кошти від цього інвестора. Презентуючи засідання комісії, міністр інфраструктури України Володимир Омелян назвав очікувані результати від запланованого надання у концесію миколаївського підприємства. Наприклад, є «Ольвії». Ми можемо говорити про залучення інвестицій в розмірі 17,3 мільярдів гривень. Збільшення надходження до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень. У тому числі від концесійних платежів майже 20 мільярдів гривень. Виплата на користь Миколаєва пайового внеску в розмірі понад 70 мільйонів гривень. І це вперше, коли місто теж отримає зиск від роботи порту. Голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка здивувала озвучена сума. Ми більше допомогли. Ми потребуємося ж. Це тільки початок. Ми тоді на раді погоджували, що будемо 5 мільйонів доларів нам повинне місто Миколаєву сплатити. Всі тоді погодились. А зараз лунає цифра від міністра про понад 70. Це від 70 мільйонів гривень. Це початок. Ми точно місто і область не обділимо. І насправді ми тут робимо якраз прецедент для морської і багатьох інших галузей, що в кожному проєкті передбачено виплати на користь міста і на користь регіону. Нам дуже важливо, щоб і місто, і область були зацікавлені розвитку портпорту, зацікавлені збільшенню пропускної спроможності, створення індустріальних парків, а не тільки просто перевалки. Це все велика спільна робота, і сьогодні ми починаємо і робимо перші кроки. Модель концесії Володимир Омелян назвав більш ефективною, ніж існуючі досі в українських портах форми співпраці між державою та приватними компаніями. Серед основних умов, що обов'язково будуть поставлені інвесторам, збереження кількості робочих місць і створення нових. Ми прогнозуємо, що мультиплікатор ефекту від концесії, прийнятої з орендою, буде вдвічі або й втричі краще для держав. Для платників податків будуть збільшені надходження до державної скарбниці. Плюс ми прогнозуємо мінімум 17 мільярдів гривень інвестицій в порт «Ольвія». Державне підприємство «Стивідорна компанія «Ольвія» спеціалізується на перевантаженні генеральних, в тому числі таких, що потребують спеціальних умов перевантаження і зберігання, та навалювальних вантажів з різноманітних видів транспорту, повідомляє офіційний сайт компанії. Крім цього підприємства, в першій черзі на концесію – Херсонський морський порт. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася церемонія відкриття юніорського чемпіонату України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. На змаганнях представлені 12 областей. Мені дуже приємно, що ці змагання традиційно проводяться в Миколаєві. Це, мабуть, тому, що Миколаївщина має дуже прекрасну історію по розвитку боротьби. Перший чемпіон із сумірних всесвітніх ігор глухих – наш панін Василь Васильович, заслужений тренер України, який сам був чемпіоном, пішов з борцівського ковра непобіждённим.
Серед наших спортсменів є чемпіони Дефлімпійських ігор, учасники багато Дефлімпійських і призерів Дефлімпійських ігор. Це вже, мабуть, так, щоб я рахувати, мабуть, вже 21-ші десь ігри ми проводимо. Ми кожен раз приїздимо на цей чемпіонат України, і організація змагання на високому рівні, і високий рівень суддівства. Це була остання новина випуску. Не пропустіть наш наступний ефір о 17:00. На все добре.